У мальовничому селищі Гвардійське пані Ніна з самого ранку на полі. Жінка з коліжанками вправно збирають врожай буряків. Усе роблять швидко, професійно і з особливим трепетом, адже знають, зібрана городина стане у нагоді тим, хто зараз на сході. Ми підтримку надаємо, так як всі надають Україні на сході. То ми хочемо допомогти, чим зможемо. Чим маємо во на городництві нашому, що ми вирощуємо? Надіємося, що наша підтримка допоможе їм, хоч чим-небудь. І ми надіємося, що в Україні буде порядок. Жінка каже, неймовірно переймається долею юнаків, які захищають країну, та як мама непокоїться за усіх наших військових. У нас всі мами тут працюємо на городництві, і ми всі дуже боліємо за тих хлопців, які там погибають. Трудолюбні руки моторних господинь збирають овочевий комплект, який поїде на схід. А це 3 тонни буряка та картоплі, а ще 1 тонна капусти та моркви. Таку поживну підтримку мирному населенню на сході надсилають волонтери групи компанії «Вітагро». Пан Віктор розповідає, щойно почув про акцію допомоги від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» і з задоволенням долучився до хорошої справи. Наша компанія «Вітагро», так як і всі компанії в області, оказує допомогу. Гвардійський наш відділок займається вирощуванням овочевих культур. Сьогодні ми заготовляємо і маємо відправити 3 тонни картоплі, 3 тонни столового буряка, 1 тонну капусти, 1 тонну моркви. Підтримати вартових мирного неба і жителів, які оговтуються від війни, вирішив і керівник відділу свинарства групи компанії «Вітагро». Олександр Вахнован розповідає, сам родом з Донецька. Тож за буремними подіями на сході рідної країни спостерігає з неабияким хвилюванням. Втім, знає, в Україні і на Заході, і на Сході живуть хороші люди, які наразі потребують підтримки. Її чоловік надав у вигляді м'яса та олії. Обідно слышати, що говорять за западну сторону, що тут щось не так, не такі люди, які-то. Я тут знаходжусь 3 роки, спілкуюся свободно як на російському мові, так і на українському язикі. Тому, в принципі, коли я почув, що їдуть, чому і запропонував трошки якихось продуктів завести, щоб підтримати. Мирним жителям на сході не солодко, тож волонтери подбали і про доставку цукру та муки. На виробництві, каже пан Володимир, усі працівники переймаються і долею військових, адже серед захисників країни є і їхні колеги. Так як зараз небайдужі до подій, які розвиваються на сході, благодійний фонд завжди поруч. І ми разом з ним долучаємося до цієї акції. З нашої сторони, так як ви бачите, працює млин, ми робимо розфасовки муки, цукор, тушонка. Ну, я думаю, що їм буде приємно мати допомогу від нас. Однак працівники групи компанії «Вітагро», що захищають мир України, можуть не хвилюватись про робочі місця. Їх, як і зарплатню, залишають, а ще активно допомагають сім'ям військових. Неабиякої допомоги потребує і мирне населення Сходу. У містах та селах після воєнних дій почалась гуманітарна криза. Втім, волонтери сподіваються, авто з харчами благополучно доїде до Святогорська. Про це подбає В'ячеслав. Тяжко буде їхати цілу ніч. Завтра ждуть десь до обіду. Довеземо цілості, в сохранності їм, де на добі цього. Однак, каже хлопець, водійський досвід та символічні обереги допоможуть подолати важкий шлях. Символи – от український прапор і прапор Євросоюзу. А ще на схід вирушила машина з надважливими речами, яких наразі бракує військовим. Ми для них підготували, як то кажуть, і презенти в виді харчових продуктів, бронежилетів, електростанція, тоді різні кабельна продукція для того, щоб підключити електростанцію, щоб світло було, військова амуніція, це спецодяг, взуття, медикаменти, все, що необхідне, щоб люди просили і в тому числі військові зверталися до нас, ми їм допомагаємо. Працівники благодійного фонду «Ми поруч» сподіваються, продовольча підтримка допоможе мирному населенню на Сході подолати гуманітарну кризу, а військовим надасть сил та вкотре доведе. За них неймовірно хвилюються та чекають вдома із миром.